Поліцейські викрили банду наркоділків із товаром на понад 3 мільйони гривень. Чоловіки розповсюджували важкі наркотики на територію декількох регіонів держави. 5 осіб вирощували селективні сорти наркосировини на орендованій землі та виготовляли з неї великі партії наркозасобів. Рослини конопель виявили за допомогою аеророзвідки. Посіви перевищували людський зріст та важили від 10 до 20 кілограмів кожна. Наразі проти членів угруповання відкрито кримінальне провадження. Наркодилерам загрожує до 7 років позбавлення волі.